Жіноча справа. Сьогодні в окупованому Криму відбудуться судилища над кримськотатарськими активістками Лутфіє Зудієвою та Муміне Салієвою. Їм обидвом закидають нібито пропаганду забороненої екстремістської символіки у соцмережах. Окупаційні силовики затримали їх напередодні. Кілька годин тримали в так званому центрі боротьби з екстремізмом. Не допускали до них адвокатів. Я исключительно расцениваю это как акт давления на меня, на моего супруга, который уже более 1,5 года продолжает находиться в Симферопольском СИЗО, и на весь наш крымско-татарский народ. Никак иначе. Это всего лишь повод, это всего лишь формальность для того, чтобы запугать, заставить замолчать и в целом устрашить все крымско-татарское сообщество, уже используя активное давление даже на женщин. Я находилась в центре без адвоката, потому что мне отказывали в этой возможности. Мобильное устройство изъяли мое. Я к таким административным задержаниям и вообще делам отношусь как к таким первым сигналам, которые обычно дают силовики активистам в Крыму. Обидві активістки мають по 4 дітей. Чоловік Муміне Салієвої вже 1,5 року за ґратами в окупантів. Його звинувачують у тероризмі та причетності до забороненої Кремлем організації Хізбут Тахрір. Обидві жінки відкрито виступають проти російських репресій в окупованому Криму, відвідують судилища, допомагають політв'язням та їхнім родинам. Суд у справі Муміне Салієвої має розпочатися о 9:30, у справі Лутфії Зудієвої о 10:30. Телеканал АТР стежить за перебігом подій, подробиці у наступних випусках «Заман».